У цьому відео ми поговоримо про види та форми супервізії. Наприкінці цієї сесії ви зможете перелічити види супервізії за змістом, форми супервізії та описати її методи. Існує два види супервізії за змістом – менеджерська та клінічна або психологічна. У системі охорони здоров'я України супервізія – усе ще не є широко запровадженою формою підтримки у медичних закладах. У цьому розділі ми зосередимося на найкращих практиках її впровадження. Почнемо із менеджерської супервізії. Її проведення є одним з обов'язків супервізора, керівника, і зазвичай її здійснює саме керівник або менеджер. Її мета – забезпечити, щоб медичні працівники належно виконували свої обов'язки, а пацієнти отримували найкращі послуги лікування та догляду. Здійснюючи менеджерську супервізію, керівники виконують адміністративну, підтримуючу та навчальну функції. Під час зустрічі з фахівцем, який проходить супервізію, вони фокусуються на поточній роботі, обговорюють завдання фахівця, його функції, навантаження, його роль як члена команди, професійні якості, знання, навички, цінності та будь-які проблеми на роботі. Під час сесії супервізії керівник як супервізор повинен дотримуватися принципів її проведення, реалізовувати основні її функції та створювати атмосферу відкритості. Ці зустрічі мають відбуватися регулярно згідно з графіком. Менеджерська супервізія – передбачає навчання фахівця протягом перших 3 місяців роботи при призначенні чи переведенні на посаду або при внесенні змін до посадової інструкції. Тепер подивимося, як клінічна або ж психологічна супервізія відрізняється від менеджерської. Зазвичай її проводить супервізор або психолог. Її мета – підтримка медичних працівників через консультування, подолання наслідків професійних стресів та профілактика професійного вигорання. Супервізори забезпечують підтримку та тренінги, спрямовані на роботу з пацієнтами. Під час зустрічі з фахівцями, які проходять супервізію, супервізори обговорюють конкретні випадки, зосереджуючись на емоціях, реакціях та відповідях фахівця, а також на будь-яких труднощах, з якими стикається медичний працівник у роботі з конкретними пацієнтами. На відміну від менеджерських супервізорів, клінічні супервізії проводяться лише тоді, коли медичний працівник потребує допомоги за особистим запитом. Порівняльну таблицю двох видів супервізії ви знайдете у додатках до цього відео. Клінічна супервізія може бути груповою або індивідуальною. Групова супервізія, як форма підтримки, має свою особливу історію. Майкл Балінт, британський лікар, був засновником групи підтримки лікарів. Він організував групи супервізії для лікарів загальної практики у Лондоні у середині 1950-х років. Метод Балінта складався з презентації випадку з подальшим загальним обговоренням з фокусом на емоційний зміст стосунків між лікарем і пацієнтом, реакції, труднощі, неудачі. Самі лікарі ініціювали групове обговорення цих питань. Як це працює? Група лікарів з 8-12 осіб зустрічається кілька разів на місяць упродовж кількох років. Такі зустрічі тривають, як правило, 1,5-2 години. Такі групи проводять 1-2 досвідчених лікарі або психологи, що мають авторитет у членів групи. Стиль ведення групи недирективний. Керівників та їх підлеглих не рекомендується включати до складу однієї групи. Супервізія є дуже корисною для налагодження робочих стосунків і для кращого розуміння проблем пацієнтів. Особливо корисно організовувати супервізію для мультидисциплінарних команд, у яких працюють фахівці різної спеціалізації. Участь у групах супервізії дозволяє пом'якшити або налагодити робочі стосунки, зрозуміти групову динаміку у команді, поліпшити психологічне розуміння проблем при складанні планів
і у щоденному спілкуванні з колегами. Під час проведення супервізій на обговорення можуть виноситися як проблеми фахівців, так і проблеми пацієнтів. Обговорюючи окремі випадки, фахівці виявляють ряд проблем, спільних для багатьох пацієнтів. Це дозволяє узагальнити досвід і екстраполювати його на роботу з іншими пацієнтами. Друга важлива форма клінічної супервізії – індивідуальна. Вона проходить у колегіальній розмові з супервізором, під час якої фахівець має можливість отримати психологічну підтримку, спільно проаналізувати свою роботу, отримати зворотний зв'язок щодо своїх сильних сторін, а також під час консультації обговорити свої переживання та отримати рекомендації щодо покращення роботи, отримати новий досвід і підсилити особисту і професійну резильєнтність. Індивідуальна супервізія може проводитись у очному або заочному форматі. Віч-навіч – очна супервізія. У форматі віч-навіч супервізор спостерігає за тим, як медичний працівник консультує пацієнта. Після закінчення консультації супервізор надає підтримку та відгук. Цей формат можна використовувати як для менеджерської, так і для клінічної супервізії. Спостереження за роботою медичного працівника можна здійснювати за допомогою комп'ютера, планшета або телефону, які налаштовуються так, щоб супервізор міг спостерігати тільки роботу фахівця. Супервізор надсилає фахівцю електронне повідомлення так, щоб фахівець міг його побачити. У заочному форматі супервізор і фахівець проводять сесію супервізії. Під час них фахівець описує свою ситуацію, проблему або кейс пацієнта. Крім того, у ході заочної супервізії фахівець може надавати супервізору аудіозаписи, зроблені під час консультації, і спільно з супервізором аналізувати роботу. Індивідуальна супервізія фокусується на такому: особисті ресурси, індивідуальні та професійні цінності, професійні якості, очікування від роботи, умотивованість, функції в організації або команді, обсяг роботи, знання, навички, професійне зростання, можливий рівень вигорання. Тривалість супервізійної сесії залежить від питань, винесених на обговорення та потреб медичного працівника. Однак перевищувати 1,5 години не варто. Супервізія має проводитися згідно з планом або за запитом особи, яка потребує супервізії, у певний узгоджений час і у захищеному від втручання сторонніх осіб місці. Частота психологічної підтримувальної супервізії залежить від потреб фахівця, який проходить супервізію. Частота менеджерської супервізії визначається керівником. Підіб'ємо підсумки. Існує два види супервізії – менеджерська та клінічна, психологічна. Менеджерська забезпечує належне виконання медичними працівниками своїх обов'язків, щоб пацієнти отримували найкращі послуги з лікування та догляду. Ці супервізії фокусуються на наданні підтримки щодо поточної роботи медичних працівників, включаючи робоче навантаження та навички. Клінічна супервізія підтримує медичних працівників шляхом консультування. Її мета – подолання наслідків професійного стресу та запобігання професійному вигоранню. Супервізори обговорюють конкретні випадки, фокусуючись на емоціях, реакціях та відповідях лікаря. Клінічна супервізія може бути груповою або індивідуальною. У груповій супервізії кілька медичних працівників або міждисциплінарна команда періодично збираються для обговорення одного або двох кейсів. На обговорення можна виносити як проблеми фахівців, так і проблеми пацієнтів. Під час індивідуальної супервізії супервізор зустрічається віч-навіч із медичним працівником, щоб надати психологічну підтримку та відгук про сильні сторони працівника, а також змінити його особисту та професійну резильєнтність. Наприкінці ми поговорили про два формати індивідуальної супервізії – очний та заочний.
За методом віч-навіч супервізор спостерігає за тим, як медичний працівник надає послуги консультації пацієнту. Після закінчення консультації супервізор надає підтримку та відгук. У заочному форматі фахівець описує свою ситуацію, проблему або випадок з пацієнтом.